Вітаю, друзі, партнером програми «Реальний футбол» і компанія «Фаворит спорт». «Фаворит спорт» – це ставки на спорт. І сьогодні ми продовжуємо наші футбатли. Учасниками футбатлу сьогодні є голеодори, бомбардири своїх команд. Це, зокрема, футбольного клубу «Миколаїв» Назар Синишин та футбольного клубу «Підмонастир» Стефану Віталій Патуляк. Хлопці недавно зустрічалися у Кубку області. Ви готові до батлу сьогодні, Віталій? Звичайно, що готові. Назаре, в тебе які емоції? Відійшов вже від кубку, від перемоги? Так, да, була важка гра, але відійшов. Думаю, сьогодні позмаємося знову. Сьогодні насправді буде дуже цікавим батл. Зараз хлопці до роздягальні, ви переодягаєтеся, потім маленька розминка. На нас очікує сьогодні три фізичних конкурси, отож буде цікаво. Отож, хлопці, розім'ялися. Назар, Віталій, на нас сьогодні очікує три конкурси. І за перемогу конкурсу отримуєте 3 бали, за нічию по одному і за поразку 0. Все як в футболі. Розпочинаємо ми з першого конкурсу, він найпростіший. Сьогодні будемо набивати на голові, маю біля себе регбійний футбольний м'яч. Зроблю вам, ні, футбольним. Насправді, сьогодні будемо набивати футбольним. Хто перший? Хто перший хоче набивати голови? Давай, дружимо Назару. Назар буде перший. Після того Віталій одразу. Завершився у нас перший конкурс. Назар головою набив 31 раз, Віталій 28. Насправді хлопці продемонстрували доволі таки хороший результат. Коли останній раз ти забивав головою гол? Ну, я в різку. А як взагалі головою любиш забивати, грати головою? Тільки виходить, але забуваю. А ти, Віталій, як? Другобичі. Другобичі останній раз? Так. Але головою, я так розумію, це не твоя основна місія на футболі? Краще ногами. Зараз ми подивимося, як хлопці б'ють ногами і переходимо до другого конкурсу. На даний момент нас 3-0, попереду Назар, але я думаю, що Віталій зараз пробує реабілітуватися. Віталій дуже часто подає стандарти, кутові, і, зокрема, зараз у нас буде цікавий конкурс, потрібно з кутового буде попасти в ворота, забити гол, сухий лист. Побачимо, як це вдасться хлопцям. Першим буде виконувати кутові Віталій, по 3 спроби надаємо Назару і Віталію. Далеко-далеко від цілі. Іди сюди! Отак, так, да. Пристрілявся, все нормально. Завершився у нас другий конкурс. На жаль, Віталій жодного разу не влучив у рота. От Назару вдалося це зробити. Віталію, ти взагалі за свою кар'єру забивав сухі листи? Ні, не одного. Кутові в своїй команді не подаєш? Ні. Не подаєш. А ти Назар забував? Не було таких. Що, навіть в школі ніколи не забував? Ні, не забував. В школі не грав футбол. Нічого, я думаю, що по наступних матчах обласного чемпіонату вам довірять пробивати кутові. А ми переходимо до завершального конкурсу, який насправді і вирішить, хто переміг. Ну, вже більш-менш зрозуміло, зараз 6-0. Попереду Назар Синишин, але я думаю, що все ж таки пенальті Віталій Патуляк зможе реабілітуватися. По 5 пенальті пробиватимуть хлопці і пробиватимуть не футбольним, а регбійним м'ячем. Побачимо, що з цього зараз вийде. Отож, розпочинаємо і першим пробиватиме пенальті Віталій Патуляк. Сочка не вийшло. Ось такі у нас були пенальті у цьому завершальному третьому конкурсі. Перемогу здобуває Віталій Патуляк, який забив 3 рази. Назар Синишин, бачимо, що вже може навіть виступати за одну з регбійних команд Львова. Достатньо високо він пробивав пенальті сьогодні. Як вам взагалі батл сьогодні, Віталій? Мені сподобався те, що перемогу не здобув.
Як тобі, Назаре, вітаю з перемогою найперше. За рахунок чого вдалося тобі сьогодні виграти і в футболі, і в регбі? Ну, в регбі не зовсім, але... За рахунок класного настрою. Розуміло. Перемогу в нашому сьогоднішньому футбатлі здобуває Назар Синишин, гравець футбольного клубу Миколаїв. Віталію, дякую тобі за участь. Насправді було дуже емоційно все. Тепер хочу, хлопці, почути від вас, кого ви хочете бачити в батлі в наступній нашій програмі, кого в наступному батлі хочете бачити? Я би хотів побачити в батлі свого товариша, друга, який є лікарем і гравцем команді Демні, Юрія Труша. Юрій Труш вже вдруге його запрошують. Попередній раз Тарас Гірський його запрошував. Назаре, кого ти хочеш побачити? Давно не бачив Фосаковського Богдана і хотів би йому запропонувати приїхати до Львова. Ми прийдемо, підтримуємо його на батл разом з Юрою Трушом. Отож, сподіваємося, що Юрій Труш і Богдан Фостаковський погодяться і в наступній програмі ми вже їх побачимо у футбатлі. Партнери програми «Реальний футбол» і компанія «Фаворит Спорт». «Фаворит Спорт» – це ставки на спорт. Побачимося з вами вже в наступній програмі. Дивіться футбол, грайте футбол. До нових зустрічей!